Ніестати поляцу тільки вчора награв пшемовеніце для поляков о дівки, о єдній кобечі, у ктурей забуйця забіл менжа, і вона стоє около забуйця і кшичи всіско по жонтку, не забієм, давайче стрикнемо ще їх не довіще отим, всіско по жонтку нормальне, і всіси повинні ще замкнуть, хто кольвік довіджав ще отим, бо то моє жонди, то зараз моя халупа, моя хата, всіх позабіяли, зараз я тут жонзе. І в якимсь стопні може за всіх децидувати. За цілом Польська, ктура кшичі, ми не курви, курди, уратуючи нас от тих здрайців, от тій хорій демократії, такого трибу. А на мою ні, я втеді жонджіва і всіхім ще замкнуть. Забіли так забіли, ніц страшного. Бенже ми давали дупи, як мовив Полікот, Ілля Ксечі. Допоки не всіско не улагодні ще. Тільки от їм повіджав, як повстає дічей, ну курди, зеспол тих здрайців, Лясик, Пучина, Шмасик, Мілєров, Пеовських, Паскуд, ктори і втеді проваджили слідство, а зараз з тими здрайцями, ОНРовцями, псевдонародовцями, ружними овцями, вони як і втеді здрадзаєм польським і на тим наполягаєм, щоб інні здрадзали, щоб всі давали так само дупи. Як то може бути? Będziemy robili to w sposób bardzo konsekwentny i merytoryczny. Będziemy zapraszali do pracy w tym zespole ekspertów, ale prawdziwych ekspertów od badania katastrof lotniczych. Stąd obecność pana doktora Laska, za którą bardzo serdecznie dziękuję. Przed czym uciekają tak zwani eksperci podkomisji. To jest odpowiedź na pytanie, czy sprawny samolot miał prawo zejść poniżej minimów, czy załoga miała prawo te minima złamać. I dlaczego kilometr przed pasem samolot znajdował się na wysokości 3 metrów poniżej poziomu pasa w dolinie? Przed tym rozkręcili ten czarny protest tych czarnych kobiet, tych schizofreniczek, które chcą, żeby pieprzyć się i mordować dzieci. Pieprzyć się i dzieci mordować. Тобто вони політично розкрутили підложе, то політично, щоб повстав той зеспіл шмасок, проституток, блядей путіновських, бо трохи ще піс по тих протестах чорних, зелених ще піддав. І втеді, о, треба того свіжа добіч, і треба той... Теж по фільміку, мишам же українці зараз бендом поляків здрадзали, але і вже зачало, але то не українці, а то паскуди, це юдомафія, здрадза, висила тих новаків, шмоваків, дзигарки зараз бендом почали українським заробляти. Так що поляці не стати, може, часами застанавлять, чим, хто лепій, так прирати мені, мови, культ бандеризму чи культ здради Смоленська. Для чого мові я аж так, повідом поляці, що ні, і то жле, і то жле. Ну, бо принаймні зараз малочесні бандеровці, які шануємо УПА, які пшеченги, українські націоналісти, читаємо перед Вальком, вони якимсь чином хоч стримують, повстримують, відтягають на себе своїм кров'ям. Сили путіновські, щоб вони не займувалися ні польським, ні Литвою, Латвою, а зрада Смоленська і тхужовство ОНРовське, Шмуровське, Ружненародовське, Псевдонародовське. Ніц опруч зради не приноші, бо то можна удоводніч і звиклим прикладом вічної зради, і прикладом, коли армія Краєва повстала проти тих ОНР, Przeciw tych zdrajców w 1944 roku przed czasem W. Tak są niestety Polacy po manipulacjach z waszą świadomością, z waszą jaśnią. Polacy stały wrogi sami sobie. I w tym środowisku wrogów samych sobie. Polska wróg sama sobie. То, що вимишлили ПОвці, там фільміки різні теж робили, війна польська-польська, різні бздети. Ні, то, власне, була війна з паскудами за здрайцями.
Але они притворили война польско-польски, и теперь до пера они там пушаем свои гжибицы. Так что у поляков позастало еще только модлить еще, принаймні на войско польское. И не допущать до того войска польского жадным псевдонародовском заразы, бо зежре с потрохами поляков. Тих поляков зежре немовлянт, которым еще належит стать поляками, а не пострадецким быдлем поляцы. И с катастрофом в Смоленском поляцы, и в агуле с историей Польски часто выглядит то так. Мешкала собі родина, жена пенькна, монш нормальный, дичаки, мешкали собі, мешкали. И тут и раптом вламывая ще, впада до них, забуйца, збродняш, злочинец, бандита. И масакрую цалом родине, забия менжа, дичаку, жона пшет тим барзе кохайонца, менжа свего, которая, ну, души не чаяла, так ще мовим. Мовит тему забуйцу. Слухай, ну, веш, них тневе от тобе, них не зна, что ты их забил. Не забие мне, и я... В разі чого за тебе заголосую, повім же, ти тут жадного не брав удялу в тим забуйстві. А тих поховами, щось вимишлими. Ну, забуйця, зоби ти увіжав, зоби не забив мі. Стрикни мі пару раз, я тобі навіть покажу то, що і з менжем не виробляла. Давай, стрикай мі, бенда мінчала, цілий час. Як форчик пшенішиш, то ще раз пстрикнеш. Впадає часами, забуйся, давай, путинський русик, іч ту, покаж мені, що ти умієш, щоб я віддяла за це голосовач на тебе. Так то Польська стосує ще до своїх обивателів, до своїх поляків, по смоленській трагедії, по забуйстві смоленським, вже ти, Путін, нас того не рушай, нормально. Ти нам не санкції, ти не руб нам ембарги, санкції ружні, там щось, акти терористичні, ні, не треба. Ми повіми, що то не ти забив, хтось щось інше, вони самі себе забили, повіми, щось поклучили ще і забили самих себе. От такий стосунок поляці до поляків. А вони хочуть щось когось карач, теж забіяч, когось там пришлядовач за Волинськом трагедія. Невідомо, в агулі невідомо, сконт у поляків такий генетичний трип мишлення, таке зрозуміння, порозуміння війни в тим світі. То, власне, відомо, сконт то, що біже. От шатана, здрада та і тхужовство. Тільки от шатана. Але поляці замість того, щоб отпокутовувати, що вони зжуцають війни на народ, який вальше пшелева кров. То є ще, опроч того гжеха, є ще і паскудство. То так трохи подобні, як якась військова операція. Поляці і українці, ну, наприклад, кобєти вальшом, бо сам і снайпери, кобєти і ружні, вальшом, а потім... Раптом українка взяла і рана оказалася ще. Лежу в шпіталю, а їй замість допомоги принесли помаранчі якісь, принесли оцет. І вона не може сама піч, а їй вливаємо на шмати той оцет, жмакаємо і їй до уст помповуємо. Так, щоб ти зрозуміла, що пам'ятаєш, курво, коли жеш Волинська била. Ти того не пам'ятаєш, але ми пам'ятаємо. Маш, на, жри, жри. І вона так і уміра, і ми що, по який хшан я з тими поляками вальшить, в окулі пошла, курди. Лепі якісь з якимись дікусами, у которых мозг не швірський, у которых нема такі облуди, такі схизофренічної земсти. Тільки для того, щоб насичити їх погарди. Щоб зжучити віни на когось.
Так что поляться то один из сеансов терапии, которая повинна вылечить таким чином тон часть поляков, которая впадла в шал злудзения и гжеха, чтобы они наконец вросали до нормального трибу психичного, психологичного, духовного, морального перцепции приемча того свята разом с иными нациями, народовощами, которые вальчом за их теплые дупы, чтобы они не завстыдзали моем польским, чтобы шатан не шмял щем с них, чтобы и я, и украинцы нареште забачили, что поляцы перестали клянкать щем до шатана. Так, власне, поляцы питаем, для чего так? Ну, например, что бы сделали бандеровцы с такими, как Нищеловский, Педалякотовцы, Ружны Здрайцы, Штовцы в Польше? Поляцы, что бы сделали бы бандеровцы, ну, новочесный правый сектор, что бы сделали? Ну, якомусь котлеты, напевно. А что... Ну, бо то здрається, то негація шлєса, то лізання дупи пучіну, то, ну, то окропні, то хорор, то трудно витолмачити на язик чоловічий, що вони роблять, які потики шлєса смоленські, бо то тхужовство, ну, добре, і що би зробили? Котлети якомусь зробили з тих паскуд, принаймні, щось такого, щоб вони так... В агулі до парламенту не йшли. Але ж що роблять ОНРовці, націоналісти польські? Що вони роблять? Вони роблять акти вандалізму. То на тиле, що вони здольні. І застрашують тільки там, ну, старих дядків, хлопаків, там, на очільник, які приїхали, розрабять, масакровують цементажі, скакать по, ну, трупам. Другі війни святової, рівніше, як і по трупам, набирають собі бали і піар складач з офер Жечі Волинський. На тилі вони здольні поляці. А ви, курди, питаєте, для чого українці любим Бандери? Його там ідолом розробили, зробили з нього ікони. Для чего, для чего, для чего УПА, для чего не там АК, для чего там не еще там не Петлюра, еще кто-то. А то всё для того, что Стефан Бандера что-то робил, и потом был забит, и Петлюра тоже был забит. Что-то робили для той Украины в військовом сенсе. А але дуже прикро за нестети масакри. І то потрібно слідство проводити. Слідство і покута, а не фільміки, злощ, котором потім ненависть, погарда така, ви нерозумні, курда, котором потім психологічний, психічний чоловік повинен десь вчелять. От вони вчеля, зачина там гвалчі, трабовач, не тих так тих. Тиля, на тиля здольні те фільміки обудіч у поляков, то, що у них сом юж. От 10 квітня удовольнена здрада і тхужовство. І то тен стопень того тхужовства, ну, погарди, те ненормально ж, дикуство, и еще повеньше еще, то для чего тогда такой шатанизм разгрывать на той сцене кровавой, политической, как на челе Швентен Польски, так и рівніш в Украине. Тих поляков зежре немовлянт, которым еще належит стать поляками, а не пострадецким бидлем поляцы. Ну, забудься. Зоби ти увіжив, зоби не забив мені. Стрикни мені пару раз, я тобі навіть покажу, що це із менжем не виробляло. Давай, пстрикай мені. Бенда мінчала цілий час. Як форщик принесеш, то ще раз пристрикнеш. Впадає часами. Забудься. Давай, путинський русик. І чи тут покаж мені, що ти умієш.
baby, baby, I'm gonna leave you. Жена. Хочу я порыбачить. Ой.